Обереги, окопні свічки та медові пряники передали українським захисникам, які воюють на Харківщині, діти Кошугумської громади. Як розповіла начальниця відділу освіти Кошугумської селищної ради Вікторія Калниш, акцію ініціювали спільно з благодійним фондом «Довгаль» до Дня Збройних сил України та Дня Святого Миколая, які відзначатимуть 6 грудня. Всі заклади освіти і будинок культури ми завжди співпрацюємо з благодійним фондом. Виробляємо від діточок оберіги, окупні свічки, смаколики збираємо і через Дениса передаємо вже хлопцям. Ідея виникла дуже швидко, її швидко діти підхопили і ось сьогодні прийшли на цю зустріч. Повезли туди дві повні машини. Сердечки, своє ім'я рисували, домик, щоб їм було приємно. Їх це надихає нас захищати, і я їм дуже дякую, що ми маємо зараз змогу просунатися у нашому ліжку тепленькому. Коли волонтери Денис з Мариною привозять до нас, ми намагаємося розміщати ось на цій стіні, у оселях, де живуть хлопці. Це всі малюнки, на жаль, не всі вміщаються у форматі стіни. Найголовніша святиня нашої країни – це наші діти. Це перше, просто перше для нас. Це заради чого? Заради майбутнього. Заради ось цих малюнків і ось цих діточок.